вкотре громадська організація «Батьківщина молода» організовує поїздку до Холодного Яру з метою прийняти участь у пам'ятних заходах, які відбуваються в цей час на Черкащині. День обіцяє бути надзвичайно цікавим, тому не зволікаємо, поїхали! І їдемо саме в Холодний Яр уже. Борислава, улюбленого воєводи Борислава Мудрого. І 1036 року, після розгрому печенегів, він повертався додому і вирішив перевірити охорону своєї фортеці. Виставив човни бойового порядку. Його жінка, вирішивши, що це йде ворог, наказала своїм воїнам їх атакувати. І як наслідок вбила Мирослава. Після того, як вона дізналася про свою помилку, вона прийняла чернецтво і відкрила той монастир, який назвали Мотроницьким. Наскільки мені відомо, Чорні Запорожці – це військове формування, яке існувало протягом 1918-1920 років. Це формація армії Української Народної Республіки, очолював їх Петро Дяченко. І, до речі, саме на їхніх прапорах містився надпис «Україна або смерть». До речі, чорними запорожці стали завдяки своєму зовнішньому вигляду. Чорні шапки, чорні жупани, чорні штани та, зрештою, чорні чоботи. Їм не вистачало лише чорних окулярів. У лютому 1920 року вістря цієї шаблі... Пам'ятний знак вже встановлено, тож ми в дорозі до села Медведівка. Саме завдяки Коліївщині 1768 року на чолі із запорізьким козаком Максимом Залізняком, пам'ятник якому і встановлений в цьому селі. Між іншим, мало хто знає, що Холодний Яр посідає перше місце в Україні серед унікальних археологічних, історичних та наукових об'єктів. І тут не обійшлось без скандалів. Хтось вивісив російський прапор. Шкода, але ми не встигаємо відвідати усі пам'ятні місця цього надзвичайного краю, тому останньою нашою зупинкою є тисячорічний дуб Максима Залізняка. Чому для Батьківщини молодої є важливими поїздки на зразок цієї поїздки до Холодного Яру? Одним з пріоритетів Батьківщини молодої є якраз патріотичне виховання молоді, виховання її в дусі української історії, в дусі українських героїв. Якраз такі події, як в Холодному Яру, як в багатьох інших там битвах, історичних подіях, на них молодь має виховуватись. Тому ми робимо багато максимум зусиль для того, щоб залучати молодих людей різних вікових категорій і максимально їм показувати ці місця, щоб вони пропиталися цим духом патріотизму, відчули себе на цих героїчних місцях. А яким чином вдається залучити молодь до організації таких заходів? Ну, насправді, в Батьківщині молоді, зокрема в Києві, досить багато активістів, які вже є. Також ми робимо розсилки серед учасників, які брали участь у нас в заходах, в різного типу школах політичного успіху, форумах. Також ми залучаємо різні школи, університети, студради, які теж делегують своїх представників, і вони мають змогу поїхати і дізнатися більше наживо українську історію. Тобто будь-хто може долучитися до організації заходів від Батьківщини молодої, знайти в Фейсбуці, скажімо, вас, так, і спробувати. Ми завжди відкриті для всіх ініціативних молодих людей, тому звертайтеся, звичайно, хто бажає більше дізнаватися про Україну, політично ставати більш освіченішим, а також брати активну участь в розбудові нашої держави, запрошуємо до Батьківщини молодої, всіх будемо раді бачити.